Привіт, я випускниця курсу 3D Max в IT Step Academy. Мені дуже цікаво насправді 3D Max, взагалі дизайн інтер'єрів. І зі всіх шкіл, тобто які є у Львові, їх я дуже насправді таких якісних, хороших мало, я обрала саме цю по рекомендаціях своїх друзів. Мені сподобався підхід викладачів. У нас був викладач Юрій, і дуже класно, коли викладач з студентами на одній хвилі. Тобто ти не відчуваєш такої різниці, як десь в університетах, що це я викладач, ти студент. Насправді дуже класно, дуже дружній підхід. Матеріали тобі дають, навіть мені здається, що більше, ніж мало бути, дуже насичений. Сама насичена програма. І це насправді дуже класно. В мене зараз захист дипломної роботи, і цю дипломну роботу я робила на проєкті своєї квартири, яку ми з чоловіком недавно придбали, і відповідно потрібно було робити ремонт. Це був такий як поштовх того, щоб піти на ці курси. І зараз вже зроблений, тобто макет цього проєкту, цієї квартири. І в майбутньому я хочу цим займатися подальше. І використовувати це, тобто, відповідно, можливо, в своїй майбутній компанії. Це дуже класно, коли ти кожного разу навчаєшся чогось нового. І академія це дає декілька разів більше, ніж ти очікував. І насправді нові знання вони допомагають не тільки в цій сфері, в якій ти навчаєшся, але взагалі. Тобто тут нові люди, нові комунікації, зовсім інші сфери. І мені здається, що людина кожного разу все більше розвивається на звичайному спілкуванні. Я рекомендую IT Step Academy, тому що тут знають, як правильно навчити. Тут де не тільки теорія, а й практика. Мені здається, що якщо людина шукає щось для себе, можна отримувати весь матеріал тут. Просто потрібне бажання.